І гість нашої студії Ірина Варігіна, екс-голова Луганської ОДА. Дякую, що до нас приєдналися. А отже, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи допоможе ОБСЄ у перемовинах із терористами? Наприклад, Арсеній Яценюк говорить, що з терористами перемовини безперспективні. Доброго вечора. Ви знаєте, я вважаю таку, що з терористами ми не повинні домовлятися. Терористи – це ті люди, з якими в світі не домовляються і їх знищують. Але ж за стіл перемовин потрібно сідати. За стіл перемовин потрібно сідати, щоб сів офіційний Київ, офіційна Москва, а також представники Сполучених Штатів Америки і Західної Європи. Тому що цей конфлікт, скоріше сказати, це війна, може і повинна закінчитись, але не з перемовинами терористами. Тому що на території Луганської області 15 банд формувань. І на території Донецької області також є формування. Там нема правового поля. І тому домовлятися там просто неможливо. Ви говорите, що дійсно хтось повинен за стіл переговорів сідати. Так у Мінську вже сиділи, домовлялися. До чого це призвело? Українські військові гинуть, стріляють, нічого не відбувається, не покращується. А в Мінську хто сів за стіл перемовин? Кучма, ЛНР, ДНР, де офіційний Київ, де офіційна Москва, де офіційні Сполучені Штати Америки? Розумієте, там незрозуміло, хтось сів. А скажіть, будь ласка, яку роль, як ви думаєте, Сполучені Штати Америки можуть у цьому зіграти? Вони як представники, вони у нас, знаєте, 2 місяці тому був формат Женевських перемовин. І сідали за стіл перемовин, але Україна сама вийшла з цього формату. І тому з терористами домовлятись неможливо. А от хотілося б дізнати вашу точку зору на рахунок виборів ДНР-ЛНР. Як вони вплинуть на ситуацію на Сході? Ви знаєте, те, що Плотницький положив руку на Біблію і сказав, що він уже законно обраний голова народу, то я вважаю, що це взагалі святотатство. І я вважаю, що вони також будуть будувати щось, якусь республіку. Але ж знову, я не вважаю, що там буде порядок, тому що там, крім ЛНР, є дуже багато бандформувань. І це навіть не Осетія, це навіть не Хорватія, це навіть нічого, тому що там були хоч якісь елементи державності, а на цій території елементів державності геть немає. Мародерство, нема правового поля. І я вважаю, що ні до чого доброго воно не приведе. А от, до речі, вам не здається, що насправді вже незадоволених із рішеннями цих сепаратистів все ж таки стає все більше і більше? Да. Можливо, назріває дійсно якийсь бунт? Ви знаєте, більше стає, але потрібно, щоб Україна проводила серйозну інформаційну політику. Але з іншого боку, я маю на увазі саме тих людей, які зараз у Луганській і Донецькій областях. От, наприклад, як вчора один з ватажків сепаратистів заявив про те, що будуть виловлювати жінок, які ходять до барів, кафе і ресторанів. Мозговий, так. Він заявив. Ну, це ж взагалі безглуздя. І тут же ще одна лідерка ЛНР сказала, що Петерикова каже, що це неправильно. Тобто, розумієте, у них почали протиріччя між собою. І одне бандформування не підпорядковується іншому бандформуванню. І сьогодні, дивіться, обстрілювали Луганськ. У мене питання, хто обстрілював Луганськ? Українські війська не стріляють. Тобто терористи самі обстрілюють місто Луганськ. І що вони хочуть показати? І крім цього, вони обстрілюють наші блокпости. Якщо ми кажемо про перемир'я, то це ілюзія перемир'я. Протягом цих 5 місяців постійно обстрілювали територію, яка підконтрольна українською армією. І навіть після того, як 16 вересня підписали закон про особливий статус Донбаса, який геть нічого не приніс ні Донбасу, ні всьому українському народу, ми просто промовчали і не казали про те, що кожен день гинули хлопці наші, які на передовій. А скажіть, будь ласка, які взагалі зараз настрої у населення у Луганській області? Я впевнений, що ви ж контактуєте з людьми. Знаєте, після того, як прийняли особливий статус Донбаса, то багато людей, які виїхали з цієї території, які знаходяться на території України, я можу сказати, то вони були дуже збентежені прийняттям цього закону.
Вони вважали, що їх зрадили, тому що вони не можуть повернутися на ту територію. І якщо зараз заявляють про те, що Україна готова провести на тій території демократичні вибори, то я вам хочу сказати, що ці вибори там провести зараз неможливо. Ні демократичні вибори, тому що туди патріотично налаштовані люди, які підтримують Україну, приїхати навіть не можуть. Тобто ви вважаєте, що от, наприклад, заява Яценюка про те, що припиняють фінансувати території, які підконтрольні терористам, ми можемо втратити певну прихильність до нової української влади, правильно? З боку саме мешканців Луганської, Донецької області. Ви знаєте, ті люди, справа в тому, що дуже багато людей, які виїжджають з цієї території, і вони отримують пенсії на території України. А туди відправляти гроші – це неможливо, тому що ці гроші просто не будуть доходити до людей. І відправляти ці гроші і підтримувати тероризм – це не потрібно. Ті люди, які хочуть отримувати пенсії, соціальні пільги, вони можуть приїхати на територію, яка підконтрольна українській армії, і все отримувати на цій території. А там підтримувати терористів не потрібно. Ви знаєте, дуже цікава ситуація. Вчора був ваш колега Олексій Данілов, екс-голова Луганської ОДА, і Костянтин Матейченко, голова Артемівської райради, районної держадміністрації. Ось, і в них така була полеміка на рахунок того, що вони саме безпосередньо на Сході отримують українські пенсії, але тим не менш потім ідуть голосувати за ДНР і ЛНР. І багато хто вже втомлений саме від цього військового протистояння задає питання, можливо, потрібно почути Схід і відпустити їх туди, куди вони хочуть. Як ви думаєте, ви є представник Луганської області конкретно? Ну, тому і зараз і прийняте рішення Кабінету міністрів про те, що не фінансувати ту територію. Я вважаю, що це правильне рішення. Тобто ви вважаєте правильним те, що ми віддамо українські території незрозуміло яким новостворенням державним? Як ми? Ми будемо постачати туди газ. Ми будемо постачати туди електроенергію. Ми будемо постачати туди воду на цю територію. Ті люди, які хочуть отримувати пенсію, вони потрібні приїхати сюди і отримувати пенсію на цій території. І це ми повинні думати про наш український народ в першу чергу, але ж ми не можемо забезпечити, щоб ці пенсії доходили на ту територію, тому що вони не дійдуть до людей, просто не дійдуть на ті території. Це просто небезпечно. Ці гроші всі заберуть російські терористи і найманці. Я впевнений, що до цього не дійде. Дякуємо за те, що приділили час. Нагадаю, у нас в студії каналу ТВА була Ірина Варігіна, екс-голова Луганської облдержадміністрації.